Купили квартиру в новобудові через обіцяний сквер, а отримали парковку. У такій ситуації опинилися мешканці багатоповерхівки по вулиці Січеславській у Дніпрі. Кілька років люди чекали, доки їм облаштують зелену зону. Та наразі матимуть паркувальні місця для авто. Щоправда, безкоштовні, обіцяє забудовник. І тільки на період воєнного стану. Подробиці у нашому сюжеті. Вот в данном случае детская площадка и воркаут, которые были выпрошены жильцами по заявкам. Владислав показує зону відпочинку, де мав з'явитися новий сквер. Принаймні, це обіцяв забудовник ще у 2018-му, а за два роки навіть презентував і проєкт. Это резиновое покрытие, разноуровневое, с водной какой-то гладью, зонами отдыха, лавочками. Та днями вранці представник забудовника попередив, на місцині обіцяні під сквер облаштовуватимуть парковку. І попросив людей прибрати свої автівки від дому, бо пересуватимуть паркан. Хорошо, ви ставите забор. Где лінії забору? Чому забор именно розположений именно в этом місці? Чому він там не далі, ближе? Та ще сотню подібних запитань виникло тепер у власників квартир. У дворі виник спір через територію. Зараз її отожмуть, покажуть по документам, от вона є. Аби розібратися, що коїться, люди звернулися до поліції. Відтак дізналися, на місці скверу на час війни хочуть облаштувати парковку для жильців. Безкоштовну. Ми переживаємо, що дана закрита територія, вона залишиться в итоге так і закрита, і безплатна може перетворитися в платну. Такої ж думки і житель Віталій Доценко. Він не приховує невдоволення, бо каже, купував квартиру в цьому комплексі тільки через обіцяний сквер. Ми так тільки можемо регулювати там рівень недовольства, і то в дуже вузькому діапазоні. Машиномест на всех здесь не хватает и не хватит. И удовлетворять требования по машинам – это путь никуда на самом деле. Дети – это наше будущее, надо делать инфраструктуру для людей. Те, що діти можуть лишитися без зеленої зони, неабияк хвилює й матусь. Мы готовы даже всем комплексам посодействовать и благоустроить сквер своими силами. То есть все, что от нас зависит, мы все сделаем. Я думаю, даже соседние дома присоединятся, потому что они тоже, детки будут здесь гулять. Та сквер обов'язково буде, пообіцяли відкритому у телефонній розмові на комунальному підприємстві, відповідальному за ділянку. Там кажуть, підряднику доручили впорядкування території і запевнили, парковка тимчасова. Территорию облагородят и сделают там ровную территорию для всех. Бесплатно. Никто там деньги брать не будет. Там парковки не будет. Там после войны, после нашей победы, там будет детский сквер. Та правники радять мешканцям словам віри не йняти, а вимагати письмові гарантії. Необхідно все ж таки бачити первинні розпорядчі документи, на підставі яких управитель приймав рішення про зміну формату використання цієї прибудинкової території з дитячого майданчика на забудову парковки. Цими розпорядчими документами можуть бути розпорядження глави ОВА, це можуть бути ініціативні листи до управителів багатоквартирним будинком щодо того, яким чином може ця земельна ділянка бути використана в умовах воєнного стану. Жителі ж будинку кажуть, писатимуть колективне звернення забудовнику, аби він надав ці документи. Ми ж тим часом теж слідкуватимемо за ситуацією. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».